8.30 на годинку в ефірі «Поділля Центр», випуск новин. У студії для вас працює ведуча Дарина Денисенко. Вітаю. Флешмоб «Вишиванка. Одяг вільних до Дня вишиванки» відбудеться в Хмельницькому. Про це розповіла заступник голови молодіжної громадської ради зі студентського напрямку Анна Левшун. За її словами, відбудеться флешмоб 16 травня о 17-й на майданчику біля кінотеатру імені Тараса Шевченка. Це буде низка заходів. Перший із них – це новонароджені у вишиванках. Це захід, коли мер міста Хмельницького разом із молодими та ініціативними приходять у перинатальний центр та дарують новонародженим у ніч на День вишиванки власне вишиванки. Але цьогоріч ми додамо до свята більшої атмосфери, також якихось, можливо, інших подарунків і також подаруємо настрій. Далі наступний захід – це відбуватиметься флешмоб до Дня вишиванки, оскільки святкування до Дня вишиванки припадають на третій тиждень травня. Цьогоріч це співпало і святом із днем пам'яті репресованих. Робитимемо флешмоб, де відтворюватимемо контур вишиванки, але це буде флешмоб із елементами реконструкційно-театралізованого дійства. До заходу планують залучити 500 учасників, розповідає Анна Левшун. Також у цей день планується перегляд документального фільму «Вишиванка. Спадок нації» у кінотеатрі імені Тараса Шевченка. Початок сеансу о 19-й. 81-річний житель Меджибожа Іван Мудрик, відколи вийшов на пенсію, почав майструвати на своєму подвір'ї фігури, які ви зараз бачите. Виготовлені вони з різного непотребу від власного господарства, каже Іван Мудрик. Це металеві фігури різного стилю та форми, які він власноруч розфарбовує та розташовує на даху господарських будівель на своєму подвір'ї. Наша кореспондентка сьогодні планує навідати садибу скульптора-аматора. Її репортаж ви побачите в наших наступних випусках новин. Сімейне наметове містечко розгорнуть перед Хмельницьким кінотеатром імені Тараса Шевченка 17 травня. Захід відбудеться в рамках проведення фестивалю сім'ї. Про це повідомив голова оргкомітету фесту Валерій Хома. За його словами, це четвертий фестиваль в Хмельницькому. Приурочений він Всесвітньому дню сім'ї, який відзначають 15 травня. Ініціатором проведення фестивалю сім'ї в Хмельницькому є Духовна Рада, релігійні та громадські організації міста. Основні заходи відбудуться 17 та 18 травня. В ці дні ми розгортаємо роботу так званого сімейного наметового містечка, де будуть представлені громадські організації, які опікуються сім'єю в нашому місті. 18 числа в нас буде ряд заходів, зокрема, це буде футбольний турнір, спортивні ігри в парку Івана Франка, а також дитячі забави, дитячі ігри біля кінотеатру імені Шевченка. Містечко арт-дизайну, де діти зможуть долучитися до формування дизайнерських об'єктів європейських міст – Парижу, Риму і інших європейських міст, тому що 19 числа – це День Європи. Завершить фестиваль сім'ї в Хмельницькому «Хода», яка відбудеться 19 травня о 13-й. На нічну екскурсію запрошують у Хмельницький обласний художній музей. Про це повідомила науковий співробітник закладу Ольга Нікітіна. За її словами, 33 дива музею, таку назву має нічна екскурсія, відбудеться в рамках щорічного фестивалю «Арт-колаж». Цьогоріч він приурочений до Днів Європи в Хмельницькому. 33 дива музею відбудеться 17 травня о 20-й. Не тільки екскурсію ми будемо багаті протягом 17-18 травня, але й майстер-класами, зокрема, з мобільною фотографією, яку проведе просто метр фотомистецтва Анатолій Іванов. Це буде і майстер-клас з виробів декоративно-прикладного мистецтва, який проведе хмельницька художниця Маріна Роля. Ми готуємо і мистецькі сюрпризи, це покази нашого подільського молодіжного мистецтва, арту, це і наші поети, і музиканти, і молоді художники. Тому, власне, буде цікаво, буде креативно і по-європейськи, по молодіжному теж ми запрошуємо. У збірну команду області з пожежно-прикладного спорту увійшли 12 школярів. Це учні шкіл Хмельницького, Кам'янець-Подільського та Городка. Вони з 1 до 7 липня братимуть участь у чемпіонаті України з пожежно-прикладного спорту в Харкові, повідомляє заступник головного судді обласних змагань Сергій Поліщук. Увага! Рух! Давай, давай,
Зазвичай ми виступаємо достойно. Завжди ми знаходимося в десятки кращих команд України. Проте є деякі питання, на якими ми щорічно працюємо, по тій причині, що ви розумієте, що діти – це визначена категорія, яка кожен рік вона оновлюється. І то не в рік, а в рік по два рази. Оновлення йде колективу. По тій причині, що за півроку підготовити, скажімо так, чемпіона чи призера всеукраїнських змагань – це якби дуже складно. За словами заступника головного судді чемпіонату області, Хмельниччина – єдина в Україні область, де на змагання з пожежно-прикладного спорту запрошують дівчат. Ми вже другий рік поспіль проводимо змагання, єдині в Україні, такі проводимо змагання серед дівчат. На даних змаганнях нас представлено 21 представниця всіх районів області та міст обласного значення. Також серед юнаків представлені 234 чоловіка. Готуватимуться юнаки і дівчата – члени збірної команди області, каже Сергій Поліщук, на спортивній базі Державної пожежно-рятувальної частини в Хмельницькому. За його словами, тут є усі умови для підготовки. Це була остання інформація цього випуску. Наступний дивіться о 13:30. Більше новин ви можете знайти на нашому офіційному сайті та на сторінці у Фейсбук. Побачимось!